Господи Боже, предвічний, царю всього світу, Ти для підкорення нечестивих ворогів, для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та отримувати військовий стан. Коли ж з Твоєї волі наше дитя відходить від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже, дай, щоб він був вірний своєму званню і не дозволь, щоб погубив він свою душу. Додай йому сили і терпеливості в тій тяжкій службі. Передусім дай йому, Боже, сили проти ворогів душі його, щоб за Твоєю всесвятою ласкою зберіг він святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашої дитини у військовому стані. Тому гаряче просимо Тебе, стережи його від тієї небезпеки, збережи його нам таким, який він від нас відходить. Пресвята Діво, особлива заступниця невинних душ, віддаємо Тобі наше дитя під Твою могутню охорону. Ми знаємо і віримо сильно, що коли Ти піклуватимешся про нього, то, напевне, не заплямує своєї душі тяжким гріхом. Простягни над ним свій святий умофор і не випускай з-під нього, доки повернеться назад таким добрим, який тепер від нас відходить. Амінь.